Вітаємося на годинниках. Підсумовуємо головні новини ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході України попередньої доби ворог 9 разів обстріляв позиції наших армійців. Поблизу Гнутового і Авдіївки бойовики атакували з великокаліберних мінометів. Біля Світлодарська і Кримського противник цілив з потужних кулеметів, а в районі Красногорівки – зі стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. За даними розвідки, одного бойовика знищено, двох поранено. Бойовики продовжують заважати місії ОБСЄ проводити моніторинг на Донбасі. Цими вихідними вони не пропустили спостерігачів на окуповану територію. Було кілька випадків погроз та ультиматумів. Мовляв, місія проїде лише, якщо їх супроводжуватиме екіпаж бойовиків. Йдеться у звіті ОБСЄ. Українська сторона спільного центру координації вогню наголошує, так окупанти намагаються приховати від спостерігачів незаконні дії. На період передвиборчої кампанії в Україні правоохоронці посилять заходи безпеки. Протягом тижня вже зареєстровано 350 заяв про порушення, пов'язані з перегонами. Відкрито понад два десятки кримінальних проваджень. В МВС заявляють, одне із головних завдань для поліцейських – запобігти застосуванню вогнепальної, холодної та хімічної зброї. Задля цього планують влаштовувати масові перевірки, а за потреби залучати резервні спецпідрозділи. Заходи безпеки – це саме головне і саме головний критерій, на який ми будемо звертати увагу, не дивлячись на будь-яку ситуацію. Ми не допустимо для того, щоб проносились і зброя, холодна зброя, хімічна речовина. Не будемо забувати, в якому стані знаходиться наша держава, і не будемо забувати про заходи, пов'язані з терористичною загрозою. Справу Уляни Супрун сьогодні заслухає окружний адміністративний суд Києва. Розглядатимуть скаргу Кабміну на ухвалу про відсторонення урядовиці з посади. Засідання призначили на другу годину. Нагадаю, попереднього тижня суд тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати повноваження міністра охорони здоров'я. Серед причин – американське громадянство і те, що вже понад два роки вона виконувачка обов'язків, а не міністр. На підтримку чиновниці висловилися президент, Кабмін у повному складі, народні депутати та міжнародні партнери. У Кропивницькому адміністрація Донецького медуніверситету погрожує відрахувати студентів-іноземців, якщо вони протягом 10 днів не сплатять за навчання. Однак ті стверджують, що вже розрахувалися. Проте з ким саме, дізнавалися наші кореспонденти. Третєкурсник Ахмед навчається на стоматолога. Приїхав із Єгипту. Фірмі-контрактеру сплатив наперед 4 тисячі доларів. Це половина вартості навчання. Має квитанцію, але її в університеті не визнають. Вони сказали, що цей чек не стоящий. І ми були заплатити на 137, який аудиторія в університет, який ректор, коли він був тут, він бачив цю аудиторію. Все працює тут, бачив цю аудиторію. Все вчениця бачив. А то все це змінять на один день. І сказали, ми не знаємо на цю аудиторію. Ректор взагалі не знає. За словами студентів, оформити контракт з вишим їм допомагала фірма-посередник «Українські освітні послуги». Саме їй іноземці платили гроші. Де вони поділися, в університеті розбиратися, схоже, не дуже хочуть. Єдине, що, кажуть студенти, мають заплатити вдруге. Фінансовий аудит показав, що ось ці студенти, і конкретно ось цей студент, обучається в університеті незаконно. Чому незаконно? Тому що у нього немає контракту з університетом і у нього немає оплати за обучення. Фірма-посередник відкрито працювала в університеті кілька років поспіль ось у цій аудиторії. Тепер тут бібліотека. З жовтня українські освітні послуги з'їхали. Куди – у виші не знають. Хоча ще два місяці тому представник компанії запевняв керівництво навчального закладу, хоче їх вижити. Все, что о чем говорится, это просто слова, которые имеют целью только выбить нас отсюда, именно украинские образовательные услуги, выбить нас отсюда, заменить фирмой-прокладкой, которая не в состоянии, вот просто говорю, не в состоянии профессионально обеспечить, во-первых, те обязанности контрактера, которые... які вже предусмотрені по договору. Знову сплатити по кілька тисяч доларів мають майже тисяча студентів-іноземців. Загалом йдеться щонайменше про 30 мільйонів гривень. Аби добитися правди, вони вийшли на акцію. Ми не
Ошукані студенти наприкінці минулого року звернулися до правоохоронців. Розслідуванням займається СБУ. Днями справа зрушила з місця. Ректору Донецького медуніверситету та представнику компанії-посередника оголосили підозру. Обом закидають хабарництво. Хто ще причетний до шахрайської схеми, мають встановити слідчі. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Перекрити в'їзд до свого селища погрожують жителі Квасилова, що неподалік Рівного. Відрізок дороги, який пролягає через селище, перетворився на суцільне решето, а достукатися до чиновників місцеві не можуть. Хто має ремонтувати трасу, спробували з'ясувати мої колеги. На вулиці Рівненській суцільні вибоїни. Водії б'ють машини, рвуть колеса, маршрутки через Квасилів ледве повзуть. І тут, і там далі, на Молодіжній вулиці, теж ями по колін. Ходова машина взагалі стрибує. Місцеві жителі називають цей шлях американськими гірками. Водії вискакують на тротуари, пішоходи бояться за власне життя. Коли ж багатотонні фури потрапляють у яму, у мешканців пришляхових будинків дрижать шибки. Ці ями вже дістали всіх, але вже останній випадок, коли приїхали і засипали булижниками ці ями, і ці булижники почали літати в різні сторони, почали вибивати шибки, почали летіти в спину дітям, людям. Місцеві жителі бідкаються. Цей шлях не бачив капітального ремонту від часу проголошення незалежності. Враховуючи те, що це є дорога Рівне, Здолбунів, Мізоч, Дубно, державного значення, Т-18-01, ми не маємо права її ремонтувати. Селищна рада відповідає тільки за дороги комунальної власності. А ця дорога є державного значення. Ремонтувати цю дорогу повинен облавтодор. Шляховики виправдовуються. Цьогоріч держава виділила гроші тільки на міжнародні траси. Та й то не всі. Тому єдине, що можуть, знову полатати ями. Зараз, щоб забезпечити тимчасовий там проїзд, ця ділянка руйнування засипана щебеневою сумішю. Ми так і перетримуємо до настання, ну, коли потепліє, коли можна буде нормально взяти асфальт і перекрити укладчиком, повністю положити карту там. Люди звинувачують шляховиків у бездіяльності. Ті, начебто інколи щось тут ремонтують, бралися латати навіть у сніг. Та за місяць від їхньої роботи не залишилось і сліду. Людям же терпець увірвався. Ми готові на крайні міри піти, поки нам не зробиться капітальний ремонт дороги. Ми можемо і трасу перекрити. Жителі Квасилова готові до радикальних дій. Кажуть, якщо дорогу не почнуть ремонтувати, і їздити тут нікому не дадуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Автомобіль з контрабандною ікрою затримали українські прикордонники на межі з Росією. Переправити делікатес в Україну намагався наш співвітчизник. Під час огляду його машини виявили 250 кілограмів червоної ікри та 60 коробок ікри щуки. Порушника затримали, товар та транспортний засіб вилучили. Щодо перевізника складено адмінпротокол. Єдиний професійний баскетбольний майданчик у Миколаєві відкрили після ремонту. Щоправда, так його й не завершивши. Спортсмени вже повернулися до рідних стін, а от чиновники рахують гроші. Адже їх, як з'ясувалося вже після початку робіт, на все необхідне не вистачає. У Миколаївському спорткомплексі «Надія» після довгої перерви вперше відбувся баскетбольний матч. Капітальний ремонт комплексу почали торік, на початку осені. У листопаді у розпал ігрового сезону його закрили, а в березні планували завершити перший етап робіт. Та спортмайданчик відкрили на місяць раніше. Забракло грошей – більше половини необхідної суми. Скляний фасад, нові вікна та тимчасовий дах – це все, що вдалося зробити. До того ж, доведеться змінювати проект. Він не враховує чимало нюансів. Перший етап ще не закінчений, тому що в ньому ще предусмотрена санузли, система отоплення, яка не робилася, ну, тому що був отопительний сезон. І сам фасад, зараз йде коректировка, раніше там предусмотрена це була система церезит, зараз вона міняється на алюмінієвий профільну систему вентилюємого фасаду.
Треба переробляти і дах, попри те, що роботи провели якісно. При проєктуванні даної криші не було учтено водоотвод, який образувався після того, як змінили технологію криші з плоскою на от таку штуку, яка сьогодні використовується. Но при этом вода отходит, но она может портить здание и, собственно, кроме этого здания, еще и его фундамент. Тим часом баскетболісти такому розвитку подій радіють. Кілька місяців миколаївські професійні команди не мали можливості повноцінно тренуватися, а домашні ігри доводилося проводити у гостях. Навіть попри те, що оренду паркету взяла на себе Федерація баскетболу, утримання колективу на виїзді вилилося клубу у чималу суму. Та чи не найбільше постраждали вболівальники? Ми граємо для нашого болівщика, для наших зрителів, які приходять. Вони дуже багато пропустили зараз. Команда грала на виїзді, виігрувала, а більша частина болівщиків її не бачила вживу. Спортсмени переконані, майданчик може приймати матчі. А ще сподіваються, що у спорткомплексі все-таки зроблять внутрішній ремонт, замінять інвентар. Але коли це станеться, чиновники сказати не можуть, адже ці роботи планують на другому етапі ремонту, для якого ще немає остаточного проєкту. Як і грошей на реалізацію з міського бюджету кошти на це не виділили. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер». Щонайменше одна людина загинула внаслідок вибуху у передмісті Стокгольма. Рвонуло в житловому будинку. Причину інциденту поліція поки що не встановила та версію теракту вже відкинули. За інформацією місцевих ЗМІ, загиблий намагався закласти вибухівку в будинок, але зрештою підірвався сам. Мешканців сусідніх будівель евакуювали. Щонайменше двоє загиблих та понад півсотні поранених унаслідок масштабної ДТП у китайській провінції Гуйчжоу. На швидкісній автостраді зіткнулося понад сотня машин. Потерпілих ушпиталили, з них 10 у критичному стані. Аварію спричинила ожеледиця, рух на автомагістралі вже відновили. До 165 зросло число загиблих унаслідок прориву дамби в Бразилії. Стільки ж вважаються зниклими безвісти. Десятки знайдених тіл досі не ідентифікували. Нагадаю, греблю прорвало 25 січня. До пошукової рятувальної операції залучили понад 3,5 сотні військових та понад десяток літаків. А через тривалі зливи у районі катастрофи рятувальники побоюються прориву ще однієї дамби. Польща посилюватиме оборону за допомогою додаткових ракетних установок зі США. Йдеться про високомобільну реактивну систему залпового вогню «Хаймарс». За словами міністра оборони Польщі Маріуша Блащака, договір на постачання на суму майже півмільярда доларів підпишуть вже за два дні. Установка призначена для стрільби керованими і некерованими ракетами для знищення ворожих артилерійських систем та засобів ППО. Максимальна дальність ураження – 300 кілометрів. Їх не зупинив ні холод, ні сніг, ні слизька траса. Напередодні в Києві сотні пар долучилися до забігу з нагоди Дня всіх закоханих. Чи зміцнили стосунки кілька спільних кілометрів, з'ясовувала Катерина Сривкова. Яскравий одяг, теплі усмішки та кохана людина поруч. Із таким набором жоден холод не страшний. Ні, та ну наоборот, не знаю, свіжий воздух. Це совершенно другі емоції, і дуже часто зимою навіть легше бігати, ніж літом. Це весело, тому що це цікаво, це спортивно, це вместе. Ідея пробігу до Дня Святого Валентина не нова, та цьогоріч організатори особливо подбали про приємні деталі. Це, звісно ж, любов, спорт і знайомства. 20 пар бігуть естафету в 3 кілометри дистанції і 6 кілометрів – це дистанція індивідуальна. Получает каждый на фініші вот таку замечательну медаль. Передай дівчинці. Проте дістатися фінішу виявилося не так і просто. Траса дуже слизька. Насправді не почувствовали, через це дуже складно бігти, бо кросівки вони не пристосовані для того, щоб бігати по снігу. І ти біжиш, сніг притрусив трохи лід, і ти навіть не розумієш, де безпечно ступати для того, щоб власне не впасти. Саме спорт поєднав Аню та Влада. Ці двоє досвідчені бігуни на дистанцію Лавран виходять разом вже третій рік поспіль. Тож уже добре знають, як долати крижану трасу. Традиція, можна сказати. У нас є спеціальне взуття для орієнтування, для трейлів. Нас це виручило. Задоволення головне отримали. С'юзен приїхала з американського штату Кентукі, щоб учителювати в Україні. Її улюблениця – мальтійська болонка на ім'я Біллі, вочевидь, закохана у біг. Тож вони на старті теж разом.
Біллі дуже любить бігати, майже безупинно. Зазвичай ми бігаємо разом, тож сьогодні для цього є чудова нагода. Цей забіг уже став традиційним. Його провели вчетверте. Цьогоріч фініш перетнули майже 300 бігунів. Катерина Сирукова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. У Ніці знущатиметься зі світових лідерів та знаменитих акторів. Там готуються до традиційного карнавалу. Уже менш ніж за тиждень на вулиці французького міста вивезуть десятки яскравих та незвичайних скульптур. Кого відтворили митці цього разу? Дивимося в сюжеті. Дональд Трамп, Ангела Меркель і навіть Кім Чен Ін. Усіх можна буде побачити вже цими вихідними в Ніці. Щоправда, з гігантськими головами і в костюмах страшних клоунів. Такі фігури світових лідерів виготовили місцеві скульптори до дня одного з найдавніших у світі карнавалів, що відбудеться менш ніж за тиждень. Нам здається, що ми саме так їх сприймаємо, ніби вони хочуть усіх залякати. Тому ми зобразили їх як клоунів. Це дуже відповідає темі карнавалу, зокрема кольори, костюми та фігури. Карнавал у Ніці проводять ще й з 1873 року, а походить він від середньовічних забав, під час яких пригноблені селяни знущалися із можновладців, виготовляючи смішні карикатури на них. Під час святкувань люди ховалися за масками, бо ж за такі розваги можна було позбутися голови. Тепер у часи демократії на карнавал приїздять люди з усього світу, але маски одягають одиниці. Щороку ми приїжджаємо сюди з дружиною та дідусем, усією сім'єю. Насолоджуємося цим дійством і весело проводимо час. Та познущатися зі світових лідерів – не єдина традиція карнавалу. Цьогоріч організатори вибрали тему кіно. Тому разом з карикатурними скульптурами лідерів виготовили і фігури діячів та героїв кінематографа. Тут буде і Чарлі Чаплін із пап'є-маше, і сцена з продюсером Гарві Вайнштейном, який останні кілька років перебуває в центрі сексуальних скандалів. Політика – це і є ніби кінотеатр, тому дуже доречно поєднати ці два поняття. Усі фігури вирізають запрограмовані машини-роботи та розфарбовують їх художники власноруч. І вже в суботу вони їхатимуть вулицями Ніци на платформах за фігурою короля карнавалу. Її, за традицією, в останній день святкувань спалять. Ось це пульт, за допомогою якого можна керувати роботом. Тут я запускаю програму. Зараз ми виготовляємо руки для героїв, які їхатимуть біля короля. Більшість подій карнавалу буде безплатною. Цьогоріч дійство триватиме понад 2 тижні, аж до 4 березня. Віталія Кошмарук, новини телеканал Інтер. У зоопарку Белфаста в Північній Ірландії зі свого вольєру втік шимпанзе, скориставшись негодою. Відео виклали у соцмережі відвідувачі звіринця. На кадрах шимпанзе притулив до стіни одну з поламаних вітром гілок і виліз нею нагору. Тварина трохи погуляла зоопарком та зрештою повернулася до своїх родичів. Ось такі новини приніс нам ранок понеділка. Наступний випуск мої колеги готують для вас на 12-ту. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.